Вітаю! В ефірі інформаційний підсумок першої половини дня. У студії Світлана Коляда. Сьогодні у випуску. Українці суттєво заборгували за комунальні послуги. Рахунок іде на десятки мільярдів гривень. Винятково українською мовний омбудсмен розповів про зміни в обслуговуванні громадян, починаючи з січня. Свято в умовах пандемії більшість українців планують витратити на новорічні подарунки менше 1000 гривень. Борги українців за комірне зростають. У жовтні вони збільшились на 3%. Про це йдеться в даних Державної служби статистики. За листопад люди завинили 1 700 000 000 гривень. Загальна заборгованість населення України з оплати житлово-комунальних послуг становить тепер понад 56 мільярдів гривень. Найбільше за газопостачання, трохи менше за воду. Електрика на третьому місці. Догляд за прибудинковою територією та вивезення сміття у п'ятірці боргових виплат. Найвищий рівень оплати житлово-комунальних послуг у Херсонській, Донецькій та Одеській областях. Найгірше платили у Закарпатській, Львівській, Сумській та Івано-Франківській областях. З січня в Україні будуть обслуговувати лише державною мовою. Про це повідомив у Фейсбуці уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Уся сфера обслуговувань із 16 січня має перейти на українську при спілкуванні з клієнтами, хіба що ті попросять звертатися до них іншою мовою. Також Кремінь уточнив, відповідно до статті 30 закону про забезпечення функціонування української мови як державної, всі, хто надає послуги, зобов'язані обслуговувати споживачів і надавати інформацію про товари і послуги виключно українською. Товариство з обмеженою відповідальністю в Україні можна зареєструвати онлайн, повідомляє Міністерство юстиції. Зареєструвати ТОВ із гаджету можливо через онлайн-будинок юстиції. Одночасно можна подати заяву на застосування спрощеної системи оподаткування та реєстрацію платниками податку на додану вартість. Найперше, що знадобиться під час реєстрації – кваліфікований електронний підпис. Потрібно зареєструватися або авторизуватися в кабінеті громадянина. Далі заповнити онлайн-форму на отримання послуги, обрати потрібні опції модельного статуту і накласти електронний цифровий підпис засновника. Майбутнє за розробниками програм і додатків, фахівцями цифрової трансформації. Без доходів невдовзі ризикують залишитися всі, хто виконує механічну та адміністративну роботу – від бухгалтера до працівника на будівництві. Такі висновки експертів за підсумками осіннього Всесвітнього економічного форуму. Уже через 5 років, кажуть аналітики, кількість виконавців надлишкових ролей скоротиться з 15% до 9%. У звіті зазначається, що новий розподіл праці між людьми і машинами призведе до ліквідації 85 мільйонів робочих місць у всьому світі. Водночас очікується поява 97 мільйонів вакансій, насамперед у секторах створення штучного інтелекту та у сфері догляду за дітьми і людьми похилого віку. Пандемія не збавляє обертів. За добу в Україні коронавірус виявило у понад 13 тисяч осіб. Зафіксовано 169 летальних випадків. При цьому вперше за тривалий час кількість тих, хто одужав, перевищила число хворих за добу. При цьому міністр Максим Степанов нарікає, подолати ковід швидко не вдасться, бо не вистачає фінансування. Ми розрахували, що нам потрібно вакцинувати всі групи ризику, як за професійною ознакою, таких як медичні працівники, наші освітяни, працівники національної поліції, решта груп по професійному ознаку. Також група ризику така, як люди старше за 65 років, люди, які мають супутні захворювання, такі як на цукровий діабет або серцево-судинне захворювання. Вони повинні, їх повинна держава вакцинувати, і саме таку суму ми заклали – 15,1 мільярд гривень. Зараз в бюджеті стоїть 2,6 мільярда гривень.
Майже 60% українців підтримують введення локдауну на новорічні свята. Решта проти. Це результат опитування соціологічної групи «Рейтинг». Протягом останніх 2 тижнів рівень підтримки карантину вихідного дня зменшився. Лише 34% українців очікують, що внаслідок його запровадження коронавірус буде поширюватися менше. А більшість опитаних не погоджується із цим. Більшість українців готові зробити щеплення від COVID-19, якщо вакцина буде безкоштовною. 40% не готові. Це також дані опитування групи «Рейтинг». Прихильників безкоштовного вакціонування більше серед осіб старшого віку – жителів сіл, а платного – серед молоді і киян. Не вщухає пандемія коронавірусу у Європі. Наприклад, у Туреччині через COVID-19 запроваджують комендантську годину на всі дні тижня. У Туреччині фіксують сумні рекорди добової кількості нових хворих на COVID-19. Уже кілька днів виявляють близько 30 тисяч заражених. Різкий стрибок стався 25 листопада. Президент Таїп Ердоган оголосив, що комендантську годину ведуть і в робочі дні. У будні комендантська година діятиме з 9 вечора до 5 ранку. Ослаблення обмежувальних заходів у вихідні не буде. Комендантська година починається о 9 вечора в п'ятницю і закінчується о 5 ранку в понеділок. Щосуботи і щонеділі ми сидітимемо вдома. Комендантську годину у вихідні запровадили 2 тижні тому, але це не допомогло і заражених дедалі більше. Тепер у Туреччині ще посилюють правила відвідування магазинів і торгових центрів. До приміщень впускатимуть обмежену кількість людей. Покупці повинні мати пропуски з цифровим кодом. Ресторани і кав'ярні працюють лише на винос. Спортзали і басейни тимчасово закриваються. Години роботи держслужбовців скорочено. Обмежувальні заходи не поширяться на промислові підприємства і деякі компанії, діяльність яких життєво важлива. Президент обіцяє почати вакцинувати населення вже цього місяця. Він наголосив, що для громадян Туреччини щеплення буде безкоштовним. Знову порушення режиму тиші на Донбасі. Упродовж минулої доби російсько-терористичні бандформування двічі стріляли у бік українських захисників. Подробиці розповіли у штабі проведення операції Об'єднаних сил. Вогневу активність ворога із застосуванням стрілецької зброї зафіксовано неподалік населеного пункту Катеринівка. З автоматичного станкового гранатомета та стрілецької зброї противник вів вогонь неподалік Попасної. Провокативні ворожі постріли не становили загрози для життя та здоров'я українських захисників, тому вогонь у відповідь вони не відкривали. Після майже 5 років реставраційних робіт Андріївську церкву відкриють для відвідувачів. Відкриття буде незвичним – онлайн. Відбудеться воно 12 грудня, а 13 грудня у церкві пройде перша служба. У храмі повністю відреєстрували весь живопис, ікони та іконостас, почистили ліпнину і відшліфували підлогу. Також замінили інженерні мережі, провели нові системи освітлення, опалення і подачі повітря. Такою була перша половина дня. Зустрінемося о 19:30 і далі кадр дня. Плавуча мишка. Смотри, поплила. Поплила. Тільки в Дніпрі можуть бути плавучі миші.